Острівець Угорщини на Прикарпатті в Івано-Франківську відкрили почесне консульство Угорської Республіки. Це перша дипломатична установа в області, яка, впевнені представники обох країн, стане для нас вікном в Європу. Відкриттю почесного консульства Угорщини на Прикарпатті передувала багаторічна праця. Йдеться про налагодження культурних та економічних зв'язків. Проте для нашого краю подальша співпраця видасться ще ефективнішою, оскільки матиме офіційний статус і підтримку влади. Ми сподіваємося, що Івано-Франківщина стане, так би мовити, мостом між Угорщиною і Україною. Хороший сусід завжди допомагає, навіть і в біді. Тихенько, без слів, робить свою роботу. Угорські дипломати запевнили, Україна є найбільшим сусідом і пріоритетним партнером для Угорщини. Почесне консульство може співпрацювати у тому, що якщо хтось хоче вирішити якусь офіційну справу, отримати якийсь офіційний документ, щоб цим людям не потрібно було поїхати аж до Ужгороду, а тут посередником виступатиме почесне консульство. Крім цього, ми плануємо відкриття дому торгівлі, завданням якого буде зблизити українських та угорських бізнесменів, створити між ними контакти і познайомити з можливостями. Початок роботи почесного консульства Угорської Республіки в Івано-Франківську голова облдержадміністрації Олег Гончарук охарактеризував як показовий приклад підтримки України у важкі для держави часи. І додав, що Прикарпаття має чим зацікавити інвесторів. На сьогоднішній день, якщо взяти 2014-2015 рік, за 9 місяців товарооборот і зріс на 44% по зміну з попереднього року. Але при тому, що зріс на 44%, це складає всього-навсього 0,5% від загального обороту. Ми готові робити кроки в найближчому часі для того, щоб ці відносини були більш динамічного розвитку. Почесним консулом Угорщини в Івано-Франківську став Василь Вишиванюк. Мадьор Левенте передав йому почесну грамоту та печатку. Василь Вишиванюк, в свою чергу, подякував за довіру і запевнив, що це перший, але вагомий крок у розбудові взаємовигідних партнерських відносин. Чим більше буде дипломатичної місії, тим більше тут буде працювати і приїжджати сюди іноземних інвесторів. Це як маленька гарантія для інших бізнесів, для іноземного бізнесу, що їм тут можна спокійно працювати і тут немає. Не буде в них великих проблем і в роботі, і в бізнесі. Україну й Угорщину єднає не лише сьогодення, а й давня і спільна історія. У час, коли ми стоїмо перед великими викликами, хочеться більшого розуміння і підтримки від наших західних сусідів. Відтак маємо її в першу чергу від наших земляків, що проживають за кордоном. Знання про Угорщину в цьому регіоні, воно недостатньо, але одночасно і недостатньо знання про Україну в Угорщині, якраз отакі консульства, які будуть пропагувати угорську культуру тут, будуть показувати багатство цієї країни, але водночас воно дає і дивіденда вашого регіону. Відкриттю консульства передувала фотовиставка талановитого угорського митця Йожефа Тофта «Збудована спадщина Угорщини. Костели, замки, мости та млини». Пізніше гості завітали на відкриття недільної школи з вивчення угорської мови.